уже по ходу, після цього туру, з'явилася в турнірній таблиці нова інтрига. Адже Донецький клуб опустився на третє місце. Результати всього туру, так би мовити, освіжити, нагадати. Сьогодні відбувся один з найрезультативніших його матчів. 6 м'ячів Динамо Говорила. Ну і сьогодні забивала тільки одна команда, якщо не враховувати автогол Ужгородця Глушицького. Ну, за всі 6 команд забила Динамо. Динамо Київ, 6 очок переваги над другим місцем. І ще буде матч з Дніпром. А у Дніпра ще буде матч із Шахтарем.